Прогноз погоди на четвер, 2 лютого. Схід сонця 7 година 13 хвилин. Захід 16 година 58 хвилин. Місяць у Овні, 7 місячна доба. За народним календарем 2 лютого вшановують пам'ять преподобного Євтимія Великого. У народі цей день називали Євтимкіні заметілі, які передбачали погоду найближчого часу. Якщо 2 лютого мете, то вся масляна неділя буде заметільною. Якщо цей день похмурий, то варто очікувати пізніх заметілей. А якщо на Євтимія опівдні було сонце, на ранню весну. 2 лютого 2010 року у Первомайську спостерігалось стихійне явище. Дуже сильний сніг. Випало 24 міліметри. Опади тривали 11 годин. Найнижчий показник температури мінус 24,6 в Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – плюс 9,2 у 2002 році. А ось якою буде погода 2 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 2 лютого 2017 року у Миколаєві та області переважатиме ясна погода. Опади мало ймовірні. На дорогах слизько. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 772 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря залишатиметься високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 8 градусів, а в день – плюс 2 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 7, мінус 10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 0 до 4 градусів. Це був прогноз погоди.